Час прогнозу погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запаря і готова поділитися з вами новинами про опади та температури. У четвер в нашій області вночі знову приморозить, а вдень навіть подекуди трохи проясниться небо. Вітри змінних напрямків обіцяють не бешкетувати, а тиск атмосфери не порушувати зону комфорту. У Дніпрі вночі термометри покажуть мінус 3, зранку мінус 2, а вже в полудень плюс 1. Ближче до ночі – 0 градусів. Сонце обіцяє порадувати нас в першій половині дня, але по обіді хмари знову щільно закриють небо. Опадів нам не прогнозовано. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Від нічних мінус 3 до полудневих плюс 1 коливатиметься температура у Марганці та Нікополі. Ніч тут буде хмарною, а от день – ясним та сонячним. Опади у ці міста четвер обминуть. Так само мінус 3 вночі прогнозовано для Кривого Рогу та Жовтих Вод, а от вдень у цих містах буде близько 0 градусів. Трохи сонця в обідню пору та ніяких дощів. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді температурний режим буде таким самим – від мінус 3 вночі до 0 та плюс 1 в день. Тут буде вітряно, пориви східного вітру сягатимуть 9 метрів на секунду, але день буде переважно ясним та без опадів. Це всі синоптичні новини на цю пору. Бажаю вам теплого настрою навіть у таку мінливу погоду. Бережіть сонце в собі і побачимося вже завтра на 9-му. Па-па!